Це відома індійська акторка Айшварія Рай. Вона фотомодель, переможниця конкурсу «Міс світу 1994», дружина індійського актора і продюсера Абхішека Бачан. А ось тернопільська школярка Вікторія Засаднюк. Вперше її схожість з відомою акторкою помітила прес-секретар Тернопільського державного медуніверситету Яніна Чайківська. На заході у 6-й школі вона сфотографувала 10-класницю, а вже потім, переглядаючи фото, збагнула, що перед її очима маленька копія Айшварії Рай. Коли я фотографувала кадри для статті, то я ці от схожість, там розріз очей, там форма носа, губ я побачила. Тобто, і в мене така зразу виникла асоціація, ну, треба ж таку в рідному місті знайти майже болівудську зірку. Причому, що вона не підозрювала, що камера там на неї наведена, вона не позувала. Яніна вже давно цікавиться індійською культурою, а тому, каже, одразу ж зрозуміла, що зовнішньо тернополянка Вікторія Засаднюк нагадує дівчат з індійських фільмів. Віка ж зізнається, вперше почула про схожість з індійкою лише тиждень тому. Дівчина здивувалася, але коли переглянула фото акторки, визнала – таки подібні. Зацікавившись, Вікторія прочитала біографію Айшварії Рай і зробила висновок – на відміну від зовнішності, захоплення і смаки у красунь різні. Айшварія Рай – творча особистість, любить фото і кінозйомку. Віка ж навпаки, перевагу надає точним наукам, спорту і бойовим мистецтвам. Займалася танцями, плаванням, малюванням. Я спробувала себе майже в всіх сферах, що тільки можна, навіть спортивна гімнастика. Але все ж таки по душі мені більше бойові мистецтва. У мене в гардеробі, ну, максимум 2 плаття, і то це дуже-дуже рідко, що я можу їх вдягнути. Все-таки дещо спільне у красунь є. Айшварія Рай знає кілька іноземних мов. Вікторія теж, окрім обов'язкових в школі англійської і польської, самостійно вивчає французьку. Я її бачу як таку дитину, яка має в душі певну ідилію, і ось ця схожість, і цей такий образ, можливо, він просто розширить її кругозір і допоможе жити, ну, ще більш яскравіше. Однокласники Вікторії Засаднюк кажуть, давно помічали, що зовнішність дівчини не зовсім слов'янська. Вона дуже схожа з цією актрисою, ці очі, ну, надзвичайно гарні. Хоча раніше Віка соромилася таких своїх надзвичайних очей. Віка насамперед є лідером, адже вона є відмінницею вже протягом 9 років. Вона вважає, що усі ці конкурси краси не для неї. Я бачу певну схожість, в неї дуже похожа зовнішність, фігура. Але наша Віка чуть нижча, ще правда. А так загалом навіть дуже схоже. Тернопільська красуня в майбутньому планує стати тренером з тхеквондо. Про кар'єру актриси ніколи не думала і каже, навряд чи ця професія колись її зацікавить. Юлія Валах, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.